Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 2 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. На 8 вулицях Хмельницького сьогодні не буде електрики через ремонтні роботи. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, до 17-ї години не буде світла на вулицях Грушевського 1А, Річковій 2 та 8, Буйський, Проскурівського підпілля та Староміський. З 10 до 17 електропостачання вимкнуть на вулицях Депутатський 1, Зеленій та Львівському шосе. Бездорожня транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції в обласному центрі та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12-3 Знам'янка, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк. За її словами, порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 53 випадки. Це порушення правил перетину перехрест, телефонні розмови за кермом, проїзд перехрест на червоний сигнал світлофора. На службу 102 в Хмельницькому за ніч надійшло 65 викликів. Містяни викликали поліцію через порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейні конфлікти. Четверо дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. З її слів, це 3 хлопчики та дівчинка. Найбільша вага немовляти 4,5 кілограми, найменша – 3 кілограми 300 грамів. Голову однієї з об'єднаних територіальних громад Хмельниччини підозрюють у вимаганні неправомірної вигоди. Про це йдеться на офіційному сайті Служби безпеки України. За попередньою версією слідства, посадовця підозрюють у вимаганні грошей з місцевого підприємця. За 1500 доларів він обіцяв посприяти у вирішенні питання щодо виділення земельної ділянки для розроблення кар'єру. Голову ОТГ затримали правоохоронці після отримання неправомірної вигоди. Наразі вирішується питання про повідомлення посадовцю про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Тривають слідчі дії. 40 людей пенсійного віку долучилися до ретро-вечірки для тих, кому за. Такий захід у Хмельницькому відбувається щонеділі у приміщенні культурно-мистецького центру «Ветеран». Вперше ретро-вечірку відгуляли минулого року у парку імені Тараса Шевченка. Такі зустрічі взяли за традицію. Подробиці в сюжеті Дарини Денисенко. Петро Бачмага чи не щонеділі відвідує ретро-вечірку для тих, кому за. Переконаний, танці допомагають здоров'ю. Місто фізичних вправ і так для здоров'я добре, ну і для спілкування. Я думаю, що люди між собою спілкуються так, щоб дуже, дуже добре, знаєте, люди поспілкуються і розказують якісь новості. Я зовсім вже подружився, тут всі друзі вже, тут як велика сім'я. Начало було там, от в парку Шевченка, да? Парку Шевченка, потім доставили на це приміщення. Хмельничанка Тамара Бондаренко рік відвідує ретро-вечірки. Каже, на танці приходять не тільки, аби відпочити, а й щоб поспілкуватись. Наскільки полезні ці танці? Наскільки корисні ці танці, ці спілкування і свого роду клуб знайомств – це допомога одне одному. Ми речі приносимо, які нам не потрібні, ми обмінюємося ними. Багато людей одиноко живе, для нас дуже важливі ці танці. Жінка додає, долучитись до ретро-вечірки може будь-хто. Приходіть, радуйтесь житті. Приходьте, радійте життю, радійте рухам. Це і для тіла, і для душі, і для психіки. І ви прийдете радісні додому, ви побуваєте в оточенні любителів танцю. Найстаршій учасниці ретро-вечірки було 96 років, розповідає працівниця культурно-мистецького центру «Ветеран» Зоя Михайлова. Додає, у клубі організовують не тільки танці. Тут функціонує співочий колектив, а також різні гуртки. У нас є шахові гуртки, є хор ретро, є польський народний аматорський колектив «Розмарин», де ми проводимо українську, польську культуру. Серед ініціаторів створення ретро-вечірки Василь Кравульний. Каже, що неділі у приміщенні культурно-мистецького центру «Ветеран» збираються пенсіонери та літні люди. Зал надають на 1,5 години. Та цього замало, переконаний чоловік. Просять про краще та просторе приміщення для заходу. Умови для пенсіонерів, ну, якщо так не дуже добре говорити, то не дуже добре. От. Ну, ми хотіли б, щоб пенсіонерів було більше уваги і приміщення для нас було б достойне. Там 40 градусів температура, і коли от виходиш на вулицю, після неділю хворіють пенсіонери. Ну, от така в нас просьба. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 29 перемогла в фінальному турі міської ліги за програмою «Дитяча легка атлетика». Начальник управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес розповів, учні цієї школи вдруге здобувають перемогу і представлятимуть Хмельницький в західноукраїнській лізі за програмою «Дитяча легка атлетика». Друге місце в фіналі Хмельницької міської ліги посіла команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27, третя команда другої гімназії. В змаганнях взяли участь 30 команд навчальних закладів обласного центру. Змагалися вони на базі Хмельницької 3-ї дитячо-юнацької спортивної школи. Команда Староушицької об'єднаної територіальної громади перемогла в чемпіонаті Кам'янець-Подільського району з волейболу серед чоловіків. Організатор змагань Віктор Дорош розповів, друге місце посіла команда Ходоровець, третя – Ореніна. Приз за волю до перемоги отримала команда Залісся друге. Кращим гравцем чемпіонату судді визнали Максима Ткача зі Старої Ушиці, кращим нападником – Іллю Сверського з Ходоровець, кращим розігруючим – Максима Якимчука з Оринина. Наш випуск на цьому завершено. Я передаю слово колегам з ранкової програми. Ми з вами зустрінемося в ефірі Суспільного мовника Я Поділля о 13:30.